На пляжі під вулицею Шкіперською згоріли кілька будинків куренів. Загиблих і постраждалих немає. Виклик про пожежу на 37-му причалі в службу порятунку надійшов о 5:30 ранку. На момент прибуття рятувальників пожежа розгорілася на площі у 300 квадратних метрів. Була загроза подальшого поширення вогню. За 2 години займання вдалося локалізувати на площі 400 квадратних метрів. Ще через годину його повністю ліквідували. Складність гасіння пожежі була обумовлена дерев'яними конструкціями, а також легкозаймистими матеріалами, які знаходились в цих будиночках, а також газових балонів. Була загроза розповсюдження на велику площу. Загальна площа пожежі склала 400 метрів квадратних. До гасіння пожежі було залучено 8 одиниць техніки та 31 чоловік особового складу пожежно-рятувальних підрозділів головного управління. Всього на гасіння було задіяно 4 вогнегасячих стволи. Причина пожежі наразі встановлюється оперативно-слідчими діями.